Загадкова суддівська гуманність. У Дніпрі підозрюваних у зухвалому вбивстві 48-річного чоловіка раптово відпустили під домашній арешт. Нагадаємо, на початку квітня двоє п'яних молодиків на світанку побили малознайомого їм чоловіка та кинули бідолашного у річку. Той захлинувся і загинув. Жахливу розправу над жертвою кати детально зафільмували на мобільний телефон. Моторошне відео і стало головним доказом їхньої провини. Двом підозрюваним 23 та 26 років, яких одразу ж запроторили у СІЗО, світило довічне ув'язнення. Утім, Кіровський райсуд Дніпра зненацька переглянув запобіжний захід і випустив їх під домашній арешт. Аргумент приголомшливий – гарна характеристика з місця проживання. Така ухвала ошелешила не лише родичів загиблого, а й прокуратуру. Апеляцію вони вже подали. Тепер усі сторони процесу в очікуванні вирішального судового засідання. Колегія суддів Кіровського районного суду міста Дніпропетровська було необґрунтовано змінено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на домашній арешт. У зв'язку з цим Дніпропетровською місцевою прокуратурою номер 3 подано апеляційну скаргу.